Уж можна пріоративне злим контексті привітати поляків з повстанням в Польсі сепаратистичної республіки УБЕК стану. А для чого то так? Бо є демократія, в якій можуть робити, гадати, організовувати, були хто, були що, кце, ксом. Власне же не под іменем антипольське, а з іменем запольським, але антипольським складом і контекстом. Ружне політичне групування, і ні з цим ніхт не зробиш. Якщо зараз з таким політичним, демократичним станом медіа в Польщі зачну їх біч там, що ще з ними робить, щоб такого бздерства Комуховського не було, то як гриби зачну вникати меншиніці, псевдо-меншиніці. Часами я віджу, що полякам часами смішно, забавно експериментувати зі своїм панством. І то всістка, та історійка неприємна з польським політиком, кояже ще мі з старої історійки з дитинства, коли були лагри для піонерів, бо не було інших, опроч лагрів для піонерів, для відпочинку в дитинстві, по школі, на вакаціях. Пам'ятам там такий уривок, відчинок видаженіце. Ніс інтересного в тих лаграх, обозах, вичечках, кемпах. Правда, так не було, опроч справ дотичонцих лімбічної кури мозгу. Тобто та сама шарош, як і всенді. Була в тим піонер лагже кемпі столовка, з ктурей я брав їдзення і приносив то їдзення якомусь псу, который там кренчил все за столовкой той. И так часто оглядывал, как он жрит то, и задоволенный же, что какая-то там интересуется справа, что он какой-то контакт, какой-то relationship with animals world, я мяу, с того чешил все. Але кедыш через тиждень того кормления, чи два тигодня, песню ж призвучал все. Принюсил я ему тому псу котлет зі столовки. І задоволений тим же мам для нього такий презентчик, дав йому до їдзення і ще бачив візи, як он жри. І спробував його погладжити, погласкати. Раз, два, і потім он курди взял і угриз мені. Ну так, не моцно, але я так пристрашився і на джева вляз. І он ричав на мене, ричав, дочекав ще, поки он зежрав шишки і учекне, тоді я зляз з того джева. Не вім, тих історійки з дитинства праві ніц не пам'ятав, в агулі, що ж там було там до Ілліш Тамлян. Але я сам такі історійки дотичонці психології того життя. Ну не вім, що ж там пам'ята ще. Бо то сам така матура, лектура, в якій сам такий сенс же, коли чоловік, ну як і пес, рівніш. Нема у псів там духа святого, але сам такий організм і така фізіологія, як і у чоловіка, як і у інего свято звіжонт. Сам таці люди, ктурим кеди достає ще щось задарма, там їдзення, пінєзи, були це. Вони на тилі призвичаємося до того, що у них влонча ще лімбічний систем мислення. Тобто звіжинський систем мислення. То ніс до того пса не мав, не мав. То фізіологія така, що чоловік, коли той шмат юж його, он його робить таким, що он його не отримав від когось в презенті, а тільки урвав і достав сам його десь залатвив, що то його добич, що то його якби офяра, яку он здобив якби в вальце.
Dlatego chcę zapytać Hitlera. Krzyczą Polacy monoetniczniki. Zatapiać! Zatapiać imigrantów! Zatapiać Ukraińców! Zatapiać Unię Europejską, Brukselską! Wszystkich zatapiać! My tylko tu są, Polska dla Polaków. O kurde! A on tam siedzi w tym diabelskim świecie, w tym w piekле, ten Hitler, i myśli, a po jakiej chrzan ja tych Polaków oczyścił, dla tych Polaków monoetniczność im zrobił. Oczyścił ich jakby nacja, rasa. Białą tam zrobił, czy jaką tam zieloną. Dominacja tej rożowej skóry, która nie opala się jako świńska taka skóra, są też. Po co ja im to zrobił, że oni tak teraz na mnie wszyscy krzyczą, że o kurde, on największy diabeł. Za nim Stalin, potem Hitler, potem znów Stalin. A oni są święci, ale krzyczą to samo. Coming out of your coma. And guess what? I'll split your fucking head open again. Cause I'm fucking stupid. I don't give a fuck about jail. That's my business. That's what I do. And we know what you do, don't we, Charlie? Я цілком не дивлюсь, що так в Польщі все діє. Дійсно, експерти, бігли криміналісти, знайшли же шчонки люб труп сам іншої особи. І не в тим сенсі, що там і немо молилися, плакали, приходили до своїх родичів, родних, родина. А в тим же чава були, то добре є, що офіари на офіари були замінені, там поджуцони, там чава, щонтки. А не так же в агулі з костниці привезли когось, там, де, наприклад, мовили, що були пристрілені чава. Його стріляємо в голову, голови обчинаємо, вижуцаємо, привожемо з костниці решти чава, поджуцаємо інші щонки, тільки вони відомо, що будуть бадання генетичні, ДНК, відкриємо. І для того зробили так, щоб то виглядало, як по новочесним технологіям тим ДНК. І в тим самим часі фаховець наш, дорогий Яцек Курський, мові на споткання в Криніці, що тут і сам обична Раша ТВ, Раша ТВ. Курде, я ще це праві з чесла не звалив. Як то може бути? В Англії заарештовані рахунки того Раша ТВ тим самим лятом. А в Криніці на форум Яцек Курський, котрому дали, щоб так трохи залагодніть солідарним польським те бразди правління телевізіям польським. А он мовив о Раша ТВ, там, де вона як бандюрське, гебельсовське ТВ закламана і вже заказана в самих розвинутих краях, там, де поляці їздять до праці. А он так і так умовив. То юж то не диві, що так в Польщі з офіарами, з політиком, з ідеологією, з всім. Але прикре на то пашить, як поляці, політиці, дорослі люди, курди, політиці, сідзом і гадаємо, як на каві, що буде 11-10 на місячниці Смоленська, що буде 13 грудня, коли прийде той київський той кот, ці комухи паскудні, які повинні віщити вже давно на бжозах. А ну не вольно, бо то демократія, бо то агенція Муді, бо то рейтинг економічні, польські. І для того вони можуть чи комухи і гадати билицю, і робити билицю. Так само, як в часах комуни. Робили билицю з польським. І робили то з солідарнощом. Не робили то з фашистами. Не робили то з мумбаюмбовцями антипольськими. А робили то з тими, хто шановував УПА в тамте лята. Там те старе, солідарношовце, тен суль земі польський, хонор і ойчизна.
І пам'ятаємо, що самі солідарношовці були дуже здумені, що так оказалися в таких тарапатах, як і зараз Польща знайдує, ще в таким ідеологічним, ідіотичним балагані. Як то було в часах, коли вибрали раптом знов комух Квашнєвського і решта посткомуни. В УСИ там і решта. Так що, поляці, я коли ще був трохи здивований, що такий балаган ідеологічний, ідеовий, політичний в Польщі. І так ще триває трохи, ну, 10-й рік. Ну, Смоленск, 10-й рік, а так ніби там все в порядку. Посткомухи ще виживаємо, ще юдомафія ще виживає ще на поляках. Але взамін їм даємо якимось там розвинентим економікам. Докторам приїжджаємо, рівніше і українці працювати. І ніби так всі поділили по заслужоності. Поляці на іле заслужили, на тиле і маємо. Рівніше і українці, не стете. Але то та заслуга тільки в головах тих Рокфеллерів. Так що поляці треба бути на поготові і чекати від того паскудства комуховського, яке зараз все більше підносить голови, що ніби то має рація. Чекаємо на провокації, які є їм тим комухом паскудним бендом на ренки. Власне же від псевдонародовців. Кедись Зелений фронт був, коли вальчили против того паскудного мрази той Януковича. И милицианчи, когда били нас, люди, бабы, кобеты, девчины, бабчи, дядки привязывали еще до джев, чтобы это джево не пилили и не в центром Харкова якісь бандюри, урки будували собі дачи и ружи там дома. Для себе задарма. А народ то до кіто. Я мовив міліціянтам. У нас, ну, я так мовив, ну не то, що повод жарта, але з таким фабулярним сенсі, що тут у нас дядик, йому правильно 80 лет. Он не хоче умжить вдома. Ну, умже, як розложився там, забрали його там і так. Жучили до земель, до крематорium. А он це може, може так достойне, годне. Жучище на вас, ви його пала, запалуєте, палками заб'єте. Он умже як харківчанин, як правдивий українець, як меншинник. А ви підете до пердля, сидіть ціле життя і будете гнембєння і решта-решта. Тим міліціант, курди, подшил, і ще того міліціанта не бачив, може там на іншому пошед на інше завдання до олігархів. Бо ну, так пристрашився, що через якогось дядка, який захоче умжити, так годні, достойні, меншинницька смерть взяти, щоб його ім'я скадивали кидись в поколіннях в Харкові. А тен міліціант пуджі сидіть там, може, доживоче, люб'єше, родина застане ще. І то через якісь там лапуви от тих бандьорів, олігархів, у яких міліціанти служили ще, були на тих, на побігушках. Ну є, що поляці більш драматичне, було би видаження, якби якісь там псевдонародовці, мумбаємбовці, йовці, шмовці жучили ще на тих би комух. І потранчили когось там, потребували би там на серію, а ті на цілий світ піднесли би шум, скандал, хорор, вже бачите, польці фашисти забігаємо. І найокрутніше це було, найпаскудніше, що то би всістко прив'язали би до піс, бо о тим мові Рафал Зінкевич. Бо коли йому треба було, коли він був там в нігді, він там нюсив якось там міхури ружен, потосні, патетичні і бла-бла-бла, а коли ж достав ще, то знов своє гумно ендецьке знов влязло і пропагує то гумно ендецьке, шмандецьке нам і полякам нормальним. Жумую таком психічним схибьоном сніжиться, що ну то народовці, люб там ОНРовці, фаланговці, кидись били з фашистами,
влазили в их тлум, в их ідеологію і як-то там впливали там, на якимсь там рух видажень історичних. Але ми віємо, чим тим рух був. Яким кривьом для солідарності і для нормальних поляків обручилося. А зараз нех вони, чи бомбоюмбовці, влажом через ПІС. Mogę zapewnić Gazetę Wyborczą i wszystkich posłuchaczy, że oni w tym NR-ze PiS-u nienawidzą tak samo jak wy. Z drugiej strony, ale też mówią PiS, PO, jedno zło. Że właściwie można tak jak Roman Giertych. Przeszedł, przecież był faszystą, a teraz jest kim? Wielkim, wybitnym autorytetem. Tak, mamy tutaj... To mamy i ONR-owcy też mogą być autorytetami, tylko po linii Kaczyńskiego. Mamy tu bardzo smakowitego tweeta. Jakby tak. Kurde, no to pizdziec, Polacy. To tak samo jak Jowy w ubeckim kraju. Tam, gdzie rządzą ubeki, WSI, ubekstany. Ale na papierze będzie wyglądało jako niezależny prokurator, jako Paweł Szeremet był, który niezależnie na nic nie wpływał. Nie to, co tam na jakichś tam Rosjan, zbrodniarzy tam putynowskich, paskud, którym lizę wylizują zaraz paskudy. Chowałem się pod prawicę, chowałem się pod PiS, nie będąc PiS-em. Wylizują dupy tu, te paskudy, te muchy na dupie osła, który prowadzi wojnę, не тільки проти України, а й проти поляків, які власне згинули під Смоленським. Через ідеологію, яка потребувала тоді Путіну. І дуже, ну супер дуже, яким перешкоджав святій пам'яті наш Лех Качинський президент. Президент Всехпольської і України. І той приводничонший комісії від ПІС, оказав ще, нестети, в таких самих тарапатах, як і українці, як і УПА, там, де навішали йому, то саме, що і вішаємо. Тільки тиле, то є неправда. То є неправда, що панство жіть повіділи. То є маніпуляція, то є кламство. Нікого не оскаржавим з опозиціоністів. A niektórzy zawdzięczają mi wolność, dlatego że współpracowałem z ich adwokatami. Pokażcie mi ofiary, pokażcie mi ofiary. Jest... 100 tysięcy, 60 tysięcy, 200 tysięcy, kto da więcej? Ja tak myślę, że Polacy, że Bóg nie czeka, póki człowiek umrze kłamcą i grzechownikiem, a potem będzie karany całe życie w piekle. І мисля, що Бог дає шанс відтворити очі на правду, самому зачати мислити, а не по медіакламствам і на гонках патологічних. Бо то ж українці, вони не можуть бронити, бо вони зараз самі вальчуть, приливають кров, і ніч вони не зможуть зробити на зажути наших кламств, так що треба на кимсь виживіть свою погарду, своє кланство, своє той лімбічний систем, том звіжинському бестія. Так що мислі, Бог дає шанс чоловіку, щоб він по життю зрозумів, а не кіди умже і пуде до пекла. В чим є кланство, що він дає всього для учення, для матури, для лектури життєвої. А там вже на тим світі жодної не буде прерогаторії. Żadnego czystca nie ma, lub na dół, lub na górę. Dlatego tak i trzyma teraz i PiS w tych tarapatach, żeby PiS nareszcie zrozumiał, że zło, kłamstwo, krzywda ma właściwość odwraca się nie kiedyś tam, a teraz. Bóg bardzo mądry jest na ziemi tej. Так що, Поляці, виобразять такий систем, як двупартийний, люб в огулі партийний, там, де будуть з однієї сторони комуністи, а з іншої сторони мамбоюмбовці, фашисти, підпаляли цьогодні польським, і цьогодні то поляці замість християнського життя доброго виділи тим балаган, будуть його систем, вже не партийний, там, де буде посміховіська на цілий світ, а будуть через його робили то саме, комухи, і фашисти.
ну, люб псевдонародовцы. Они бендом подпалят, а потом комухи бендом гасят, але теж бензином. И на оборот. Ну, это ровнішнє означення, не знаешь, автоматично и приоративно, же всі мамбайумбовцы, псевдонародовцы, ойнеровцы, там, фалаговцы, всі так злі, и у них печонка зла, такий seal of evil. Ні, то, власне, вони підпадли під таком вплив того зла, того кламства, того ошуства, от політиків, власне же. Бо сам, вони молоді самі, не по інститутам, по інституціям, університетам, самі не здольні всього зрозуміти і огарднути. Для того треба трохи поекспериментувати з тим життям, рівніш за своїм. В сенсі бути самим політиком, а не тільки нажендям чиєїсь мамбаємбовської політики. А на то треба мати якесь досвідчення політичне, щоб не осмішати чим. А не робить вред своєму панству під нібито шляхетним ідеям вальки за то панство. Так і мамбаюмбовський вальки. Так сополяться тен мамбаюм стан, фаланга стан, псевдоправіця стан, то єст оборнік обек стану. Щоби під егідом, під мотивом вальки за демократію, пречив тулмені, як они представляем, кодовцы представляем себе вальчонцах за демократию, и их повинні тлумить. Для того они цей час под носом тем огень подпаления Польски, для того, чтобы их мамбаюмбовцы начали гасить, тлумить, полиция забирать, а потом цей свят, може там Соросовський, є ще якийсь там путиновський свят, бенджі їх підносив і співав оди меншиництва. А чи бендом теж кричили о своєму меншиництві мамбаюмбовці? І так бенджі, як кидись Болеслав Пясецький нібито звальняв з вінжень окопців, перед тим тих окопців жучили комухи в Вінжені. Он їх звальняв, ставав ще своїм чоловіком між тих самих окопців, яких звальняв. Он отримував рівніш зауфання і ранги, рейтинги між народу солідарно-шовського, народу правіцового. Тим самим зараз через то зауфання вони підпаляють разом з кодовцями тен огінь в Польщі. І ніхто з тим порадити не може. Може би ми і могли щось порадити, але власне вже не в тим трибі. Бо то так само, як і партія наша Україна, коли щось робила, то саме потім робили партія Януковича, партія регіонів. То саме копіювала. Тільки наоборот від своєї сторони. І то було вже безсенсовне, бо то час. Тільки щось зробив, вже на наступний день вони то саме роблять, тільки за своєї сторони. Так ще не роблять. В телевізії о тим ще не мовить, о ніхтужих речах, яких знає і повинен робити партія ПІС Жонзонса. Бо за ними не стоїть, як гієна іде шлядом, партія Кукіс 15. Ніц до Павла не мам, але його та ідеологія, там, де тільки щось не так против його, їм наплющ на польське. Аби тільки було по їх ідеології, по тій, ну, фантастичній ідеології фентезі. Щось не так, і вони карчем, караєм, піс, були кого, але як до їх ідеології одно, що ще позитивні, то не втеде і хвалям всіх. То таке і не вашим, і не нашим. То не стете ідеологія поганська, комуховська, соціалістична, емпірична. Били тільки їм би було щось доброго, а решта польські них ще пале. Не стете. І я розумію, не стете, що карчич навіть поляков не мазаться. Вони як дичаки. Як от Зв'язок Радєвський. Попросту трудно знали ще поляка в Польщі.
то пост комухи, пост соціаліщі, пост русські, може й пост українці, пост німці, пост окронглостуловці. Були тих постів в Польщі, і кожен на той пост, на тому і діалогію тільки вспіращив, і решта не хоче знати, що в Польщі ще діє. Для того, як і там йови, треба прийти, прийти, як Англія, як Стани З'єдночені, у яких бронь, власне, сам є, які прийшли через формування свого панства, через віле-віле поколень, то інтелігенція, то розум, відчуття польське, вілепокольньовий, а не відчуття своїх, якісь йови, якісь там ідеології, якісь там обидва мамбоїмбовці, комухи і псевдонародовці бендом підпаляли судження польське, то інтересне полякам, то як це, то поляці, то курди пострадєцьке бидло нестете поляці, а не поляці. І я не для того тому і поляці, щоб розвіяти, розпрошити і знищити сам дух польськощі, заінтересованіш і ваги самої польської нації. А мові тільки для того, щоб той мотлох розбіровий, який допроваджив до розбіру, який ще допроваджує, який судженням в розбірах ідіотизма, розбірах примітивності і паскудства в медіях, всюди, в серіалах, в ідеології. На тиле то примітивне, що поляці, нехтом ніж бути, ну, не всюся, дякую Богу, поляками, вони попросту учекаєм до інших націй і народовощей, які подивя свят. А самі і в серіалах, і в медіях, в фабулярних речах пускають тільки понки псевдопатосу, культу заможності, святскості, псевдокохання, псевдореації чоловічих, псевдорелігії, на погарді, на чванстві, на показовості, спектакулярності. То все треба нищити. Тоді нація польська буде подивлятися цілий світ.